Я, знаєте, сьогодні уважно слухав промову Трампа вже в якості президента. І він це кілька разів, здається, повторив. Він сказав, що відтепер інтереси, національні інтереси Америки понад усе. І при чому він сказав, але ми будемо поважати інші країни в їхньому прагненні теж понад усе відстоювати свої національні інтереси. Ви знаєте, коли я говорю, коли я чую от зараз, що нас вимагають, на нас тиснуть, обурюються, я вам скажу так, в Україні жахливий рівень корупції. В Україні я особисто категорично не задоволений нинішньою владою, вважаю, що її треба змінювати. І чим швидше, тим краще. Але я переконаний, що це потрібно українцям, а не під замовлення когось за кордону, неважливо з якого боку кордон. І це принизливо, коли нам, суверенній державі, навіть дуже впливові люди, навіть якщо вони роблять це в дружній нібито атмосфері, чи навіть не нібито, вказують, що нам робити в нашій політиці. При тому, що Україна 3 роки воює фактично сам на сам. Так, дипломатична підтримка є, загальні фрази є, але зброю нам хтось дав, реальні гроші не в кредит, а отак живі гроші на війну, на оборону нам хтось дав. Нам дали якийсь Будапештський меморандум виконаний? Ні. І ми зараз говоримо, от які були чудові у нас стосунки з попередньою адміністрацією, а тепер будуть погані. Я не вважаю, що тут треба говорити або чорне, або біле. Тому що Обама, який ніби вважався проукраїнський, чи більш проукраїнський, нібито, він не дав Україні летальну зброю, хоча Конгрес фактично це дозволяв робити. Він цього не зробив. Він був президентом Америки, який за останні, напевно, півстоліття найменше займався Європою взагалі серед всіх американських президентів. Зараз прийшов, ми можемо по-різному ставитися, але прийшов реаліст, прийшов прагматик. Прийшла людина, яка не буде займатися ідеологією в зовнішній політиці, а яка буде займатися підрахунком і національними інтересами своєї країни. І ми маємо так само робити. Ми маємо розуміти, що не буде цікавити по великому рахунку Трампа виконання нами якихось формальних речей. А буде цікавити, наскільки Україна сильна, наскільки Україна прогнозована, наскільки вона цікавий партнер.